9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 разів російські окупанти атакували позиції українських військових на Донбасі. Вели вогонь із заборонених Мінськом 120-мм мінометів і гранатометів різних систем. По околицях Оріхового бойовики випустили 9 мін, також обстрілювали Кримське і Піски. Серед українських оборонців ніхто не постраждав. Попри зменшення обстрілів на лінії розмежування, затишчям ситуацію на фронті назвати тяжко. Противник постійно провокує армійців на вогонь у відповідь. Крім того, активізувалися ворожі снайпери. Про підступну тактику окупантів у матеріалі Ігоря Левенка. Околиці окупованої Горлівки, селище Зайцеве ніби застигло між війною і так званим перемир'ям. Одну частину населеного пункту контролюють українські армійці, інша – під окупантами. До супротивника тут лічені метри, періодично точаться вуличні бої. Ось ми чуємо, лунають кулеметні черги, ворог відкриває вогонь, а ще армійці кажуть, що на цій ділянці інтенсивно працюють ворожі снайпери. Тож маскувальні халати – це обов'язкова умова, аби працювати на лінії вогню. Станіслав – боєць, який нас супроводжує, знає тут кожен клапоть землі. Чоловік на війні з перших днів. До того працював правоохоронцем. Поїхав сам на Майдан, подивитися, дійсно знати щось таке. Сподобалося, як піднялась Україна. Ну, а потім, коли почалась війна, зрозумів, що дійсно я повинен тут бути, тому що в мене є своя сім'я, в мене є свої діти, і якщо хто як не ми. Як минають військові будні? На це питання солдати відповідають. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Часто буває ось так. Коли ворог вже допікає, доводиться відстрілюватися. А ще хлопці кажуть, тут триває підступна війна. Протипіхотні міни та розтяжки заборонені усіма конвенціями. Ними ворог рясно засіває українську землю. Міна ПОМ-2 – смертоносний пристрій, який найманці часто кидають з безпілотників або вистрілюють з гранатометів. Ну, вона, коли взводиться, розбрасує так як павутиння в різні сторони нитки, там, якщо не ошибаюсь, до 15 метрів. І засипають, відповідно, вона детонує. Помітити її можна, але дуже тяжко. Якби коли ти будеш йти ночі, якби ми знаємо, коли є вистріл ПГ і немає розриву, то скоріше це закинута ПОМ-2. Якби визиваємо інженерів, інженера ходять шукати, розмінірують. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Українські кораблі, захоплені і повернені Москвою, до літа вийдуть у море. Про це заявив командувач військово-морських сил адмірал Ігор Воронченко. Наступного тижня всі три судна доправлять на ремонтний завод. Нагадаю, російські силовики захопили українські катери, коли ті намагалися пройти через Керченську протоку в 2018-му. Екіпаж взяли в полон і звільнили торік у вересні. А в листопаді Україні передали її борти за рішенням Міжнародного трибуналу з морського права. Їх довелося буксирувати, адже кораблі росіяни повернули розграбованими. Новий штам коронавірусу відтепер називатиметься COVID-19. Офіційну назву дали у Всесвітній організації з охорони здоров'я. Тим часом кількість інфікованих на круїзному лайнері Diamond Princess зросла до 175. Напередодні там виявили іще 39 нових випадків зараження. Нагадаю, корабель стоїть на карантині у порту японського міста Йокогама. На облавку понад 3,5 тисячі людей із 50 країн. Серед них 25 українців, занедужали двоє. Тим часом у Китаї від атипової пневмонії, викликаної коронавірусом, померло вже 1115 осіб. Інфіковано майже 45 тисяч. За прогнозом китайських медиків, спалах хвороби має закінчитися у квітні. Дату евакуації українців із китайської провінції Хубей визначать тоді, коли всі охочі виїхати підпишуть згоду. Про це напередодні повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Лише потім стане відоме число людей і коли саме їх забиратимуть із КНР. Дата вивезення також залежить від готовності України протистояти поширенню вірусу. У Києві зараз визначають місце, де евакуйованих триматимуть на двотижневому карантині. На сьогодні в цій провінції знаходиться порядка 80 осіб, 50 попередньо висловлювали бажання. Ми ще зараз також підготували
форму інформованої згоди, котрі ці особи повинні підписати, в разі якщо вони хочуть зайти на борт і бути евакуйованими, переміщеними в Україну. Також впливати на день, коли ми зможемо це зробити, буде наша готовність забезпечити тут для всіх громадян України, 40 мільйонної країни, безпеку, захист всіх населення від можливого поширення ймовірно привезеного вірусу, який може бути привезений. У Дніпрі армійцеві врятували зір. Військовий був поранений у зоні операції об'єднаних сил. Його негайно доправили до лікарні імені Мечникова. У якому стані боєць зараз, розповість Олена Мандалюк. Обличчя Володимира посічено осколками від снаряду. Військовий зазнав поранення, коли чергував на позиціях біля Попасної. Розповідає, все сталося ввечері. Він почув, як з ворожого боку відкрили вогонь. Снаряд летів прямо на позицію. Відбігти в укриття армієць не встиг. Відчув приліт і голову в ушах, ну а потім вже відчув, як голову почало юшити, вмився снігом і побіг. Після обстеження в лікарні Мечникова Володимира перевели до спеціалізованого офтальмологічного центру. У нього серйозне поранення правого ока. Хірурги вилучили 7 осколків. Множественні рвані рани. Ці рани ушиті. Внутрі удалені народні тіла. Є повреження хрусталика. На сьогодні поки немає признаків, що там катаракта травматична, вона набухає хрусталик, або вона розвивається. На третій день після оперування Володимир правим оком почав розрізняти силуети. Щоб повністю відновити зір, фахівці проведуть ще кілька операцій, зокрема замінять кришталик. Медики зауважують, якби не вдалося швидко евакувати військового, будь-які намагання були б марними. Треба було відправляти орієнтовно біля міста Бахмута, і погоди не було. Тому ми тримали зв'язок і, так сказати, ловили вікно. Через погодні умови літаком доправляти поранених до лікарень буває складно, тому вже запустили додатковий потяг Лисичанськ-Дніпро. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Маленька Софійка з Київщини потребує допомоги, щоб вижити. Дівчинка народилася з рідкісною патологією печінки. Із перших днів перебувала на підтримувальній терапії. Лікарі провели складну операцію, але орган практично не працює. Потрібна термінова трансплантація, коштів на яку в родини немає. Ця крихітка – справжній боєць. Попри страшний діагноз, дівчинка півтора року бореться за життя. Втім, ресурси організму майже вичерпані. Печінка дитини критично збільшується, практично не функціонує і починає тиснути на інші органи. В неї пішли останнім часом дуже вже загострення, важкі загострення пішли. Гепатолінальний синдром є, тобто вже ця печінка, вона в цирозі, вона вже зовсім не справляється. І поступово починають відмовляти і органи далі. Якщо вона вже війде в більш тяжкий стан, то оттуда просто її достати буде дуже важко. І час збігає. Вона весь час на підтримуючій терапії, за счет неї трошечки, поки вона себе життєобезпечує. Но це все ненадовго. Родина опинилась у скруті, бо ще перед народженням Софійки втратила годувальника. Отець Софійки умер, погиб, коли Наташа була беременна, Софійка, на 5-й місяці беременності. Вот, поэтому материальное положение в семье очень тяжелое, так как у Наташи есть еще старший ребенок, это мой покрестник, вот, тоже инвалид детства. Вот, мама воспитывает одна, без мужа. Зібрати понад 130 тисяч євро на трансплантацію печінки за кордоном самотужки родина не в змозі. Ці операції дуже вартісні. І пересадка печінки, те, що треба дитині, в нашій країні, на жаль, воно робиться, але тут дуже великі черги. Дуже великі черги. Дитина може до цього вже часу не дожити. На щастя, мама може стати донором печінки для доньки, тож рятівну операцію необхідно провести якнайшвидше. Хто мене, пожалуйста, стане, поможіть зібрати дітей на спасти Софійку. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини телеканал Інтер. Допомогти маленькій Софії можете і ви. Для порятунку важлива кожна гривня. Усі реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо».
У Кропивницькому схопили вимагачів, трьох вихідців із країн СНД, які пов'язані з кримінальним світом. Усі неодноразово були засуджені. Бандити змушували місцевого підприємця заплатити їм $1000. Спецпризначенці затримали здирників під час отримання грошей. Відкрито кримінальне провадження за статтею вимагання. Слідство встановлює причетність підозрюваних до інших злочинів. Торгівців метадону викрили у Харкові. Організувала наркоканал 49-річна місцева жителька. Вона розподіляла роботу і контролювала постачання. Збували товар через так звані закладки. Залишали пакунки у заздалегідь визначених місцях. Правоохоронці викрили 7 причетних, 3 із них затримали. Зловмисники з метою конспірації своєю діяльністю постійно змінювали номери мобільних телефонів, користуючись значною кількістю мобільних терміналів. Гроші від збуту наркозасобів наркоділки отримували на чисельні карткові рахунки різних банків України. Організатор, 49-річна жінка, а також 32-річний та 50-річні співучасники затримані. У Миколаєві руйнується багатоквартирний будинок. Під'їзд вкрився тріщинами, а стіни обсипаються на очах. Попри численні скарги, ремонту не починають. Що робити мешканцям, дізнавалася Марина Михайловська. Кілька днів тому стіна під вікнами першого поверху розсипалася. Мешканці скаржаться, іззовні, ізсередини з'являються тріщини, падає цегла. Квартиру Руслана капітальні ремонти давно не рятують, а жити у зруйнованому помешканні подружжя з двома дітьми боїться. Вона може упасть в будь-який момент. Как бы, ну, это делалось свежее все. Отбивалось все до кирпича, и вот там оно до самого низа, батареи все попроседали. То есть завтра упадет батарея, будет потоп. Дев'ятиповерхівці майже 40 років. Проблеми виникли ще у 2008-му. Аварійним будинок визнали 5 років тому. Обращались к депутату, к местному. Обращались к прокурору Николаевской области. Обращались к мэру. Все идут, я же говорю, отписки. Нам обещают все, что будет, тут будет застройщик, будет не застройщик, вернее, а будет подрядчик, который будет выполнять работы. То приходит один подрядчик, потом другой, но так все нічим не закінчується. У департаменті житлово-комунального господарства підтвердили, випадок складний. Тож довго тривали обстеження, експертизи і узгодження проєкту ремонту. На роботи місто вже виділило близько 3 мільйонів гривень. Він був построєний хозпособом. Може, ви не знаєте історію Совєтського Союзу? Це коли підприємство, із чого, що у нього знаходилося, где-то лежало, це все відправлялося на стройку. Ну, якщо вмісто армованого пояса на фундаменті виложили пояс із красного кирпича. І от він дав нам цю ситуацію, що він просто пополз. Підрядник пояснив, у зв'язку з капітальним ремонтом доведеться відключити комунікації. Та спершу відселять мешканців найбільш аварійного під'їзду. Ми робимо протиаварійні мероприятия, дивимося на результат цих мероприятий, і тільки після цього приймається рішення совместно з технадзором і проєктантом, тобто авторським надзором, приймається рішення про продовження роботи. Підвал і перший етаж буде навіть к першому полугодію цього року. Мешканці запевняють, на тимчасові незручності згодні і готуються до переселення в гуртожитки вдруге за останні кілька років. Люди сподіваються, що ремонт усе-таки почнуть. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Парламент Північної Македонії схвалив вступ країни до НАТО. Членство в ЄС та Альянсі вже багато років є пріоритетом для керівництва держави. Задля цього там навіть погодилися змінити назву з Македонії на Північну Македонію, щоб розв'язати суперечку з Грецією. Тепер свою згоду на вступ Північної Македонії до НАТО має надати Іспанія. Єдина з країн-членів організації, яка цього ще не зробила. Засідання парламенту щодо ратифікації рішення відбудеться у березні. На Корсиці вирують лісові пожежі. Приборкати їх не можуть уже тиждень. Стихія знищила понад 1000 гектарів зелених насаджень. Ускладнюють роботу важкодоступна гірська місцевість і погода. Загрози поки що немає, але рятувальники побоюються, що сильні вітри можуть погнати полум'я у бік населених пунктів. Імовірною причиною займання вважають підпал або необережне поводження із вогнем. Найстарішій жительці Європи виповнилося 116 років. Це сестра Андрея Черниця із монастиря в Тулоні. Вона пережила 2 війни і найкращим спогадом називає повернення із Першої світової живими своїх братів. Жінка почувається бадьоро, спілкується із пресою та щодня за сніданком з'їдає шматочок шоколаду.
Несподіваний подарунок до Дня всіх закоханих. 70 тисяч валентинок отримав 104-річний дідусь із Каліфорнії. Звідки у ветерана військово-морських сил стільки прихильників, розповість Ольга Жедецька. Валентинки на столі, на стінах, у картонних коробках і всюди в кімнаті. Приємні клопоти з розбирання любовних послань 104-річного жителя Каліфорнії Вільяма Вайта розпочалися задовго до Дня всіх закоханих. Перші листи спантеличили дідуся, проте далі його подиву не було меж. Картки з найщирішими побажаннями надходили і надходили. Нині пенсіонер отримав їх уже майже 70 тисяч. Мені просто бракує слів, коли думаю, що те, чого я навіть уявити не міг, зроблено для мене. Просто так, не знаю, що сказати. Влаштувати такий зворушливий сюрприз для пенсіонера допомогла сила соцмереж. Сусід дідуся розмістив заклик підтримати ветерана добрими словами. Флешмоб назвав «Операція Валентинка». Ініціатор акції гадки не мав, що його ідея набуде такого розмаху. Вітальні листи написали і родичі, і сусіди, і цілі класи школярів, і просто незнайомі люди з усіх штатів, навіть з-за кордону. Тут є одна листівка, яка, на мою думку, відображає почуття багатьох людей. Її написала Джейн. Вона розповідає, що її дідусь був десантником у Другій світовій. І зараз йому б виповнилося 100 років. Жінка пише, що дуже за ним сумує. І, надсилаючи цю листівку, робить це ніби для свого дідуся. Я проглянув майже 40 тисяч карток і не можу вибрати жодної, про яку скажу: ось це для мене номер один. Вони всі для мене номер один. Щоб розібрати кореспонденцію містера Вайта, довелося залучити волонтерів. Вони допомагають розпаковувати листи та зачитують їх дідусеві. Сам пенсіонер тішиться, адже ці стоси привітань – втілення народної любові та поваги до військових ветеранів. Доки ж старенький розчулно перекладає картки, листоноша вкладає у його поштову скриньку нову партію валентинок. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Перекур за власний рахунок. В Іспанії суд дозволив вираховувати з зарплатні перерви на каву і цигарку. Іспанська конфедерація профспілок позивається до однієї з місцевих компаній. Там вимагають від співробітників відмічатися, коли виходять з офісу, та причину перерви – кава, куріння чи сніданок. І цей час у фірмі не оплачуватимуть. В суді наголосили, такий підхід допомагає пильнувати присутність працівників на робочому місці. Airbus показав літак майбутнього. Конструкція виконана за схемою змішаного крила. Це зменшує аеродинамічний опір та знижує витрати пального. А також надає більше простору для пасажирів у салоні. Представлено на виставці в Сінгапурі. Модель тестують від червня минулого року. А ось чи будуть у літаку ілюмінатори, чи їх замінять відеомонітори, автори досі не вирішили. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.